курс на Європу. У Кропивницькому відбувся розважально-просвітницький Єврофест. До участі в ньому доєднались 25 закладів освіти. Разом з педагогами молодь продавала найтки та хендмейд, проводила корисні майстер-класи, а ще знайомили відвідувачів з культурою, традиціями країн Європи. Зібрані гроші підуть на оснащення українського війська. Як кропивничани наближали своє місто до Європи, Володимир Іванченко розкаже. Площу перед міською радою оповив спокусливий аромат їжі. Щоби втамувати голод, люди підходять скуштувати ситний фінгерфуд, який приготували студенти-кухарі. Для ярмарку закрутили в лаваш сотню порцій смакоти. Воно корисне для здоров'я, тому що тут є і м'ясо, і овочі, все, що потрібно людині. Можна набратися енергії та бути енергійним весь день. Вже продали 3 штуки, все йде гарно. Поруч студенти з викладачами ліцею сфери послуг і торгівлі продають бісквітні тістечка з фруктовим джемом. Ціна мізерна – 10 гривень за штуку. Тут яйце, цукор, борошно, більш нічого, ніяких розпушувачів немає. Черніка зварена з цукром і протерта. Прослойка і цукровий сироп, а зверху це цукрова помадка, це флаг Євросоюзу. А ось такі ляльки-мотанки ідеально підійдуть для декору оселі. Виготовили їх педагоги Кропивницького профліцею, а студенти допомогли з оздобленням. Запевняють, ляльки-мотанки притягують у домівку виключно добро. Ми коли робили, починали з молитви. Коли намотували кожен моточок, говорили гроші, позитивні слова і побажання, перемоги, спокою, миру, радості від життя, тобто, щоб це приносило позитив. Вона справді мотанка, тобто всередині там саме основа намотана звичайної тканини. Далі з декору теж частини тканини використані, декоровані, вона не шита, тобто все скріплено. Збагатитися духовно відвідувачам фесту пропонує Центральноукраїнський будинок художньої та технічної творчості. За донат для ЗСУ його вихованці продають постери українських класиків. А всім, хто прочитає на пам'ять патріотичну поезію, віддають книгу в подарунок. Щоб поучити книжку, потрібно розповісти більше, ніж половину вірша. І як успіхи у людей? Нас вже треть відібрали. Ми чули Ліну Костенко, Тараса Шевченко, Лесю Українку, Василя Симоненко і Олеся Гончара. І навіть вірші зарубіжних авторів про Україну, про цінності, про свободу. Неподалік гостей запрошують ближче пізнати Європу. Представники етнічних діаспор розповідають про держави, що межують з Україною, Болгарію, Вірменію та Польщу, яка стала вірним другом та надійним союзником у війні з російськими окупантами. Кожен знає, починаючи з Євро-2012, про польський прапор біло-червоний, про те, що поляки понад усе цінують свободу, цінують незалежність. Польща була першою державою, яка визнала незалежність України ще в 1991 році. І, власне, цей союз наш є запорукою одним з дуже важливих моментів, який приведе нас до спільної перемоги і до безпеки в Європі в майбутньому. Люди з інтересом підходять до кожної локації, ставлять запитання, спілкуються та охоче купують сувеніри зі смаколиками, адже це вклад у перемогу над агресором. Я придбала це натуральний віск, я так розумію. Ця велика свічка коштує 120 гривень, ці маленькі по 60. Я так розумію, це ж буде на потреби армії, тому треба підтримувати. Гуртом учасники Єврофесту вторгували більше 18 тисяч гривень. За ці кошти придбають дрон та тепловізор українським захисникам. Не менш важлива мета – пояснити громадянам переваги членства в Євросоюзі, до якого так сильно прагне вступити Україна. Тут ви можете дізнатися про родзинки країн Європи. Тут ви можете дізнатися про кроки України до Європейського Союзу. Наразі ми є кандидатами до Європейського Союзу, і саме в різних напрямах діяльності нашої країни, нашого регіону. Всі ці особливості можна дізнатися саме тут. Фестиваль відбувся в рамках Європейського тижня. За словами влади, цим продемонстрували світові бажання приєднатися до родини держав ЄС та неприпустимість розвороту України в бік Росії. Зважаючи на те, що в нашій країні йде люта війна, ми ще раз підтверджуємо своє бажання, стремління і
свою реалію бути європейцями, бути європейською країною не лише по назві, а і по духу. Після офіційної частини відвідувачів Єврофесту розважили за пальними номерами барабанщиці Донецького університету внутрішніх справ та хореографічні ансамблі Кропивницького. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».